плакатами в центрі Покровська за 20 містян. Вимога – скасувати придбання новорічної ялини за 1 000 000 гривень. Ялинку можна придбати за менші кошти. Давайте допоможемо на ці гроші хворим дітям, хворим людям. Деякі пропонують прикрасити будь-яку ялинку, що росте неподалік площі. От у нас стоїть возле інституту одна, вторая, возле ДК у нас стоїть ялка. Можна ці нарядити ялки, дуже красиво буде. Жителі зачитали резолюцію. Виражаємо свій протест проти нераціонального використання бюджетних средств. То міськраді пояснюють, стара штучна ялинка зносилася, тому її вирішили замінити. І коштуватиме дерево не 1 000 000, а в половину менше. Ще 500 тисяч гривень підуть на ось що. Це ілюмінація з прикрашання саме цієї ялинки. Огорожа, яка буде створювати безпечний простір навколо ялинки. Також транспортування ялинки з цієї конструкції до міста Покровська. Навчання персоналу, який буде збирати, розбирати щороку цю ялинку. Чиновники готові відзвітувати перед людьми за кожну витрачену копійку. Та головній ялинці усе ж таки бути. Відкриють її наступного тижня. Олена Успенська, Володимир Краснов, телеканал «Донбас».